Вітаю, друзі. Триває головний день на телеканалі ТВ7+. В студії працює Альона Ковальчук та Павло Топтинський. І далі будемо говорити про те, як у Хмельницькому розростаються навчальні заклади. І про це будемо говорити з директором Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 1 школа дитячий садок. Оксана Романів з нами у студії. Пані Оксана, доброго дня. Доброго дня. Отож, напередодні у Хмельницькому відкрили новий корпус у ліцеї номер 17. Добудований корпус – це спортивна зала, господарські будівлі, також 7 класів, де зможуть навчатися 210 учнів та 2 комп'ютерні класи. Було замінено усі мережі. Другою чергою буде вуличний багатофункціональний спортивний майданчик, також утеплення вже існуючого корпусу. Загальна вартість усіх робіт становить понад 15 мільйонів гривень. Так, ну і насправді тут вже, в принципі, все розказали безпосередньо про цей навчальний заклад, про ліцей номер 17 і про новий корпус, я зараз маю на увазі. Але, окрім цього, зараз в місті будуються або добудовуються ще 12 навчальних закладів. І ось минулого тижня 420 учнів переступили поріг новозбудованого корпусу НВО номер 1. Там також нова початкова школа, оснащена 2 комп'ютерними класами, спортивним залом, їдальною. І як проходило святкове відкриття нового корпусу саме там, у НВО номер 1, знають наші журналісти. Початок нового навчального року для навчально-виховного об'єднання номер 1 особливий. Тут нарешті з'явився новий корпус. 601 учень початкової школи уже за партами в 13 нових класах. За рахунок того, що в нас є добудова, це 13 нових сучасних відповідаючих вимог класів початкової школи. Це 2 класи, 2 кабінети англійської мови, 2 кабінети української мови, 2 спортивних кімнати, сучасна велика актова зала, шкільна їдальня, медичний блок для обслуговування дітей як дошкільного віку, так і дітей початкової школи. Це капітально відремонтований харчоблок, який обладнаний новим сучасним обладнанням, та і інші господарські приміщення та кабінети. Вчительський колектив цьогоріч поповнився 3 новими педагогами. Вони і стали першими вчителями для 96 першачків. Нових педагогів – це, виходить, тільки 3 вчителя початкових класів, 3 вихователя групи продовженого дня, 4 вихователя дошкільної групи, 2 помічника вихователя та обслуговуючий персонал. Оновлену школу відвідав і міський голова. Каже, корпусом задоволений, хоч зізнається, сам процес будівництва нервів таки поїв. Звичайно, що довелося коригувати всю проєктну кошторисну документацію, мати кілька судових справ для того, аби розірвати всі попередні договірні зобов'язання з попередніми підрядниками, які цей об'єкт провалювали. Ну і після того, вже власне, як все це відбулося, як була відкоригована проєктну кошторисна документація, ми розпочали будівництво цього об'єкту. В цьому році вже його завершили. І тепер новий корпус прийме вже від сьогодні, 1 вересня, прийме відвідувачів. На щастя, усі перипетії позаду. Вчителі старожили зітхають з радістю та полегшенням. Нарешті дочекалися, будемо казати, комфортних умовах. Ми дуже довго йшли до цього. Раніше ми були в приміщенні, там, де дітки зараз вихованці дитячого садочку. А це ми отримали такі гарні, класні умови. У мене в класі 37 діток. І є багато місця, все відповідно до нової української школи, є місце для проведення ранкових зустрічей, так? Місце для різноманітних майстер-класів, для уроків, звичайно. Отож, пані Оксана, перш за все, вітаємо вас з цим довгоочікуваним відкриттям, насправді. Вже майже тиждень проходить навчання у новій школі. Як розкажіть вам про враження. Так. Враження чудові. Я хочу сказати, що дійсно цей проект був дуже довгоочікуваний. Довгоочікуваний так, як і мешканцями мікрорайону Виставка, як дошкільними нашими дітками, їхніми батьками, так і учнями початкової школи. Тому що навчальний заклад був надзвичайно перенавантажений. Мікрорайон молодий, мікрорайон розбудовується. І наша країна з вами вийшла з демографічної кризи, коли народжували одну дитину і на цьому зупинялися. Зараз можна сказати, що майже кожна родина
не зупиняється на двох дітках. Є сім'ї, де і двоє, і троє, і четверо дітей. Навіть в нашому мікрорайоні є сім'я, в якої 12 дітей. І всі ці діти відвідували наш навчальний заклад. Так? Отож, навчальний заклад був надзвичайно перенавантажений. І з кожним роком ми очікували, коли нарешті відкриються ці чудові класи, коли нарешті відкриється цей чудовий навчальний заклад. Але, ну, на жаль, так ставалося, що з року в рік відкладалося відкриття. Ковід, карантин вніс свої корективи і в цьому році добудували. Добудували гарний навчальний заклад, дійсно, який відповідає всім вимогам сучасності. Дійсно, він відповідає новій українській школі. В новий корпус закуплено повністю нові меблі, нове обладнання, сучасне обладнання. Кожен клас обладнаний інтерактивною дошкою, підведений інтернет. Кожен вчитель забезпечений і ноутбуком, і принтером, підведений Wi-Fi, тому вони можуть користуватися без проблем, безперешкодно. Просторі, великі коридори, два спортивних зали, два кабінети української мови, два кабінети англійської мови, кабінет інформатики, який обладнаний на 19 комп'ютерів для учнів і 20-й вчительський комп'ютер, смартборд, ну, казка. Я вам хочу сказати, казка. Гарна шкільна їдальня, яка знаходиться в реконструйованому приміщенні, в існуючому приміщенні. Дуже гарний харчоблок, як ми його називаємо, гарячий цех, саме там, де готується їжа для дітей і початкової школи, і для дошкільнят, яка обладнана сучасним обладнанням. Я можу з певністю сказати, що навіть не кожен наш хмельницький ресторан може похваститися таким обладнанням, яке є в нашому навчальному закладі. А якщо не тільки про обладнання, але і про страви, звісно ж, хочеться поговорити, тому що зараз нова українська школа, та, яка репрезентована, і, зокрема, і те меню нове від пана Клопотенка, від Івана Клопотенка, яке також було анонсовано. Чи готуєте ви за цим меню і за цими рецептами? Значить, дивіться, ніколи в житті, ну, просто так готувати для навчального закладу не можна. Да? Обов'язково є меню двохтижневе. Так. Це меню затверджується Держпродспоживслужбою. Обов'язково в цих стравах прораховані і жири, і вуглеводи, повністю прораховано все, і відповідно воно ще повинно відповідати ціні, відповідати коштам. Значить, таке меню у нас було складено Департаментом освіти та науки Хмельницької міської ради. Там є технолог, який займається цим. Вона склала меню як для дошкільнят, так сніданки для учнів початкової школи, обіди для учнів початкової школи і є обіди для 5-9 класів. Це все затверджено Держпродспоживслужбою. Складали вони це меню відповідно до нових рекомендацій. Ви знаєте, що перша леді країни займається також, це те питання, яким вона опікується. І відповідно до цих всіх рекомендацій було складено це меню. Там помінені норми масла, норми жирів, там змінені норми цукру, норми солі, норми хліба. Тому що ми знаємо, що взагалі наша культура харчування страдає тим, що в нас дуже багато споживається саме хлібобулочних виробів. І основне меню, яке не відкриваєш, у нас кругом був батон, хліб. На сьогоднішній день меню переглянули. І ось ми вже тиждень працюємо за оновленим меню. Хочу сказати, що дійсно смачно, дійсно виважено. Повара це все готують, діти їдять з задоволенням, тому що, ну, в такому харчоблокові, як в нас зараз, і в такій шкільній їдальні, ну, не їсти це би було гріх, дійсно. Тому що, дійсно, воно відповідає всьому, діти з задоволенням їдять. Розписані години. Перші класи, другі, треті, четверті поетапно заходять, сідають за свої столики, для них накриті столи, засервіровані столи гарним чудовим посудом. Ну, діти споживають гарно, культура їжі відповідно до того також прививається.
Ну, окрім культури, є ще важливий навчальний процес. В сюжеті ми почули, що є нові викладачі, тобто нові кадри у школі з'явилися. Да. Чи немає проблем з цими кадрами? Тому що бачимо, що умови для вчителів теж створені прекрасні, і в таких умовах приємно працювати. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що в нашому місті є педагогічна академія, яка випускає постійно молодих спеціалістів. В нашому навчальному закладі йде така практика. Ми набираємо молодих педагогів, а в нас кожен рік збільшується контингент, тому що в нас було спочатку 9 класів, тоді 12, тоді 13, тоді 15, в цьому році вже 18. І я відчуваю, що на наступний рік ми не зупинимося, а в нас таки буде більше 20 класів. Ми також будемо зростати. Як правило, ми підбираємо педагога. Приходить молодий спеціаліст. Спочатку цей спеціаліст працює на групі продовженого дня. Коли ми бачимо, що дійсно людина може працювати, компетентна. Вона компетентна, тому що отримати диплом – це одне, але вміти працювати з дітьми – це зовсім інше. І може бути людина прекрасний теоретик, а на практиці будуть проблеми. Тому що діти є діти, це непредсказуємо. Тому людина відпрацьовує на групі продовженого дня. На наступний рік ми їм даємо поділ годин при вивченні української мови. І коли ми бачимо, що дійсно людина може, ми її тоді доручаємо клас. Тому що доручити молодому випускнику зразу клас. Я колись була в такій ситуації, коли я молодим спеціалістом прийшла, і мені пощастило, мені дали клас. Да, це була школа життя, да, це було виживання. Але на сьогоднішній день ми дійсно готуємо педагогів, ми дійсно їм робимо таке підґрунтя, ми їх навчаємо, вони працюють в парі з вчителем, тому що в нашому навчальному закладі 18 класів і 18 груп продовженого дня. Тобто йдуть класи, групи, де дитина перебуває цілий день, і з нею протягом дня працює два педагога. Два рівноцінних педагога – вчитель і вихователь групи продовженого дня. Цей же вихователь може мати в цьому класі години. Тобто він готується для того, щоб на наступний рік або через рік стати вчителем. Тобто проблем з омолодженням педагогічного складу немає абсолютно ніяких. Ні. Проте, попри це, 37 дітей в класі. Ще це хотіла запитати. Так. Насправді, чи не важко вчителю впоратися, тому що діти зараз активні, вони готові слухати нову інформацію і 30, так далі. 37 дітей в класах – це ті класи, які набиралися ще при старій будівлі. В цьому році в нас вже зовсім трошки інша ситуація. Ми собі дозволили набрати 6 класів, але там вже є класи по 28 дітей, по 30 дітей, по 32 дитини. Тому там трошечки вже інше наповнювання з дітей. А ми знаємо, що відповідно до закону про освіту з 2024 року норма учнів в початковій школі взагалі буде становити 20 дітей. Ой, 24, вибачаюсь, 24 дитини. Тобто кількість буде зменшуватися, аби концентрувати увагу все-таки. Да. Ось якщо ще говорити про ті потреби жителів мікрорайону, які є на даний момент, чи покриває загалом НВО номер 1 ось зараз ці потреби повністю, які існують? Чи все ж таки потрібно, звісно, ще, так би мовити, збільшуватись, розширюватись або розвивати також, в тому числі, інші навчальні заклади? На потрібно розвивати інші навчальні заклади, тому що, якщо відповідно до мікрорайону, ми набираємо дітей в школу вже протягом 3 років. Так? Раніше можна було всі бажаючі, зараз, відповідно до закону про освіту, ми забираємо дітей мікрорайону. Це вже 3 роки так працює початкова школа. І тільки в цьому навчальному році ми почали так набирати дітей дошкілля. А ми знаємо, що першочергове право на зарахування до 1 класу мають учні, які проживають в мікрорайоні, закінчили даний навчальний заклад, дошкільний підрозділ, та діти, в яких навчаються старший брат або сестра в цьому навчальному закладі, ну і, зрозуміло, діти співробітників навчального закладу. І виходилося так, що якщо дитина в нас потрапляла в дошкільний заклад, а вона не була мешканцем даного мікрорайону, вона мала першочергове право на зарахування в навчальний заклад, не дивлячись на те, що вона проживає, наприклад, там в Лезневу або в Речанах, або в центрі міста. Да, ну, батьки вирішили так, і в дошкільний заклад їм возили, тому що їм було зручно. На сьогоднішній день вже з цього року такого немає. Навчальний заклад забирає діток тільки, які проживають за адресою вулиця Староконстантинівське шосе 1 від 1 до 9 нечотна сторона з 7 буквами та дробями та проспект Миру від 90 до 100
Чотна сторона всіма буквами та дробями. І будинок Вінницька 1. Оце той, вроді би, такий, здається, дуже маленький мікрорайон. Так. Насправді він величезний, тому що якщо взяти Староконстантинівський 5 з дробями, то це цілий квартал. Це не один будинок, це цілий квартал. Там надзвичайно багато будинків. І всі будинки – це новострої, це 10-поверхові будинки. Ну, я говорила про те, новострої – це молоді сім'ї з великою кількістю дітей. Тому якщо дошкільний заклад в цьому році, я бачу, що ми закриваємо електронну чергу, ми забираємо повністю вікову категорію з 3 до 4, з 4 до 5, з 5 до 6, ми 100% ліквідовуємо чергу. І вікова категорія з 2 до 3, ну, ми подивимося. Я думаю, що до весни може бути таке, що ми заберемо і також всю електронну чергу, ми також її можемо ліквідувати. Ну, хіба залишиться там буквально декілька. Треба ще враховувати, що батьки, коли дитина народжується, батьки ставлять її на електронну чергу і думають, ми віддаємо вікову категорію з 2 до 3. Коли їм підходить електронна черга, вони подивились на свою дитину, розуміють, що мама на роботу, в принципі, що такої потреби виходити не потрібно. І вони кажуть, ми в цьому році ще не підемо, ми ще можемо залишити на рік, да? Піти з 3 до 4. І тому на електронній черзі може залишитися невеличка кількість дітей. Але дитячий садочок ми забираємо. Початкова школа бажання мешканців мікрорайону повністю закриває. А от коли діти перейдуть в 5 клас, от тоді виникне питання. Тому що в мікрорайоні виставка, в нас працює 3 початкових школи. Це НВК номер 31, це 30-та школа і НВО номер 1, які випускають дітей початкової школи. І після того ці діти повинні розійтися в інші навчальні заклади. В інші навчальні заклади мікрорайона. І 21-ша школа, 22-га школа, 25-та школа, гімназія номер 2, вони, НВК номер 4, вони вже переповнені. І стає питання, куди ця кількість дітей з початкової школи повинні перейти. Тому я так думаю, що потрібно розвивати подальше мережу навчальних закладів і не зупинятись саме на дошкільній і на початковій школі. Ну, як ми бачимо, в принципі, вони і продовжують розбудовуватись, тому що на черзі ще 12 навчальних закладів, ми обов'язково будемо за цим, звісно ж, слідкувати та висвітлювати. І на сам кінець ще коротеньке питання з приводу вакцинації, тому що початок навчального року, і вже зовсім скоро в нас буде, обіцяють, жовта зона карантину. Так. З 13 вересня, ну, практично поки що так обіцяє Віктор Ляшко, насправді. Ось. І чи готові вчителі, чи готовий педагогічний склад до якихось більш таких серйозних мір, там, червоної зони і так далі? Не хотілося б карантину, не хотілося б дистанційного навчання, тому що все-таки вживу працювати з дітьми набагато приємніше, набагато результативніше. Справа в тому, що ми вакцинуємося, в навчальному закладі педагоги вакцинуються, тому що для освітян було зроблено окремо вакцинація, нас запрошували, і тільки появилася вакцина в місті, зразу ж це була і та AstraZeneca, і той CoronaVac, і Pfizer, і постійно етапами запрошували педагогів, за бажанням педагогів вакцинувалися. Я хочу сказати, що в нашому навчальному закладі близько 30% на сьогоднішній день вже є вакциновані двома дозами, і далі ми продовжуємо над цим питанням, далі ми працюємо і намагаємося вакцинуватися. Ну, рекомендують, звісно, 80%. Я не знаю, чи ми зможемо подолати цифру. Кажуть, навіть, що якщо буде 80%, то при червоній зоні карантину школи зможуть працювати. Навчальний заклад буде працювати, да. Хотілося б, звісно, щоб навчальний заклад працював, тому що дистанційне навчання, воно має право на існування, але краще без нього. Дякую, пані Оксана. Оксана Романів, директорка Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 1 «Школа, дитячий садок». Ми дякуємо, що ви долучилися до обговорення.